Будь ласка, швидкість кілометрів 12, напевне. Ширина у нас, я думаю, 12,60. Так що весело. Якісно заробляється, зрозуміло, що потуги вистачає, закрили якісну вологу і тепер газую, газую. Все наче просто, все наче всім зрозуміло, але мало хто використовує диф внесення безводного аміаку. Та навіть аміачну воду ніхто диф не вносить особливо, я не знаю, там, хто там аміачну воду вносить диф, напишіть, будь ласка, тому що у нас як диф, так розповідає, що це неможливо, це дуже важко. Нічого там важкого немає, було б бажання. Успіхів вам!